А от у столиці перший модернізований поїзд скоро курсуватиме по синій гільці метро. У 40-річних вагонах замінили усю електроніку, обшивку стін і сидіння. Тепер працює система відеонагляду, а також лінійні показчики, які повідомляють про наближення до наступної станції. Нині оновили 5 вагонів, усі роботи виконали на власному заводі Київського метрополітена. Коштувало це 39 мільйонів гривень. За рахунок оцієї повністю модернізації, строк використання цих вагонів продовжено, уявіть собі, на 22 роки. Якщо казати про зовнішні, ви бачите повну зміну, це майже новий вагон. Якщо казати про вартість самої модернізації у порівнянні з новим вагоном, то вартість модернізації в 5 разів менше, ніж купівля нового вагону. Ну, я роздивлялася ці вагони, поки ти розповідала цю новину. Я думаю, що це дуже приємно для киян і гостей столиці, але якось мало такої картинки, щоб зрозуміти, що ж там все-таки нового в них такого класного. Ну, але принаймні, от з того, що показали, з того, що там можна було відзняти, ну, цікаво. Ну, але коли ти користуєшся метро, ти одразу, я думаю, побачиш нові вагони і відчуєш це.